На календарі субота, 26 лютого. Ви дивитесь оперативний випуск новин на телеканалі СК1. Сьогодні третій день війни з Росією. На території держави воєнний стан. Просимо усіх не панікувати і зберігати спокій. А зараз перейдемо до головних подій. Київ і ключові міста навколо столиці контролює українська армія. Про це повідомив наш президент Зеленський. Ми вистояли і успішно відбиваємо атаки ворога. Бої тривають у багатьох містах та районах нашої держави. Але ми знаємо, що ми захищаємо країну, землю, майбутнє дітей, сказав він. І далі прошу пряму мову. Київ та ключові міста навколо столиці контролюються саме нашою армією. Окупанти хотіли заблокувати центр нашої держави і поставити тут своїх маріонеток, як у Донецьку. Ми зламали їхній задум, вони не отримали жодної переваги над нами. На наших вулицях, у небі Києва, у Василькові, у Вишгороді, навіть у навколишніх полях тривала справжня битва за Київ. Ворог застосував проти нас усе – ракети, винищувачі, безпілотники, артилерію, бронетехніку, диверсантів, десант. Окупанти б'ють по житловим кварталам, в тому числі з реактивної артилерії. Намагаються зруйнувати енергетичні об'єкти. У них дуже підла тактика. Зруйновані ракетами та артилерією житлові будинки – це остаточний аргумент для світу, щоб разом з нами зупинити окупаційне нашестя. Кажу, це максимально зараз відверто. Народ України вже заслужив і має право отримати членство в Європейському Союзі. Це і буде ключовим свідченням підтримки нашої країни. В Україну йде оборонна зброя та обладнання. Вже маємо майже повну підтримку країн Європейського Союзу щодо відключення Росії від Свіфту. Сподіваюся, що Німеччині та Угорщині вистачить мужності підтримати це рішення. Нам мужності вистачає боронити свою батьківщину, боронити Європу. Кожному українцю треба пам'ятати одне. Якщо можете зупиняти і знищувати окупантів, робіть це. Всі, хто може повернутися в Україну, повертайтеся, щоб захистити Україну. А потім у нас буде з вами дуже багато роботи, щоб її відбудувати. Всі, хто може захищати Україну за кордоном, робіть це цілеспрямовано, згуртовано, безперервно. Всі друзі України, хто хоче приєднатися до захисту, приїжджайте. Ми дамо вам зброю. Усі деталі, як це реалізувати, буде додатково оголошено найближчим часом. Наші військові, нацгвардійці, Нацпол, тероборона, прикордонники, спецслужбовці, громадяни, тримайтеся, всіх переможемо. Слава Україні! Слава. Ну і звернувся до росіян. Президент України каже, росіяни, які зараз воюють на нашій землі, відправили на вірну смерть і вбивство. І допомогти зупинити це можуть також росіяни. А тепер я хочу, щоб мене услышали в Росії. Абсолютно всі. Тисячі жертв, сотні пленних, які просто не можуть зрозуміти, ради чого їх відправили в Україну. Отправили в Украину умирать, убивать других. Чем быстрее вы скажете своей власти, что войну нужно немедленно остановить, тем больше ваших людей останутся живыми. Мы видим, что действительно есть выступления ваших граждан против войны. И мы знаем, что многие в России сейчас просто шокированы подлостью и жестокостью власти. И это очень правильная реакция. Я благодарю вас за эту реакцию. Спасибо Леониду Парфенову, Дмитрию Муратову, Юрию Дудю, Лии Хиджаковой, Валерию Меладзе, ну и тысячам достойных других россиян, чья совесть звучит громко. Просто остановите тех, кто лжет. Лжет вам, лжет нам, лжет всем, всему миру. Нужно закончить эту войну. Мы можем жить в мире. В мире глобальном, в мире человеческом.
Ми оперативно продовжуємо інформувати вас про події в інших містах України. Ми моніторимо ситуацію від півночі до півдня, від заходу до сходу. Відомо, що усю ніч бомбили Київ. Зараз там ситуація спокійна. Про це нам у минулому випуску розповів місцевий. Зараз ми запитаємо безпосередньо про ситуацію на сході. Саме про Сєвєродонецьк. В мережі шириться відео, що Сєвєродонецьк захопили окупанти. Чи це правда? Ви мене чуєте? Чи чуєте ви мене? Наразі складаються технічні проблеми. Ми намагаємося зв'язатися з Сєвєродонецьком. Тоді продовжуємо наш випуск і про ситуацію на півночі. Зокрема, на Чернігівщині нам розповість Артем Широкий. Пане Артемо, яка зараз ситуація на Чернігівщині? Вітаю. Ситуація на Чернігівщині. Ну, я можу тільки сказати про місто Чернігів. Ситуація, мабуть, складна і важка, тому що чутно постійно вибухи, чутно постійно роботу артилерії, і вже є бої в місті, на вулицях міста, але наші хлопці, наші бійці дуже, дуже добре з цим обороняються, обороняють наше місто. Тема, де ви зараз? Чи в укритті, чи вдома? Ми зараз біля укриття, ну, власне, в укритті можна вважати. Ось бачите, вже якісь незрозумілі мітки ось тут, ось, якщо бачите, ставлять. Це у нас по всьому місту. Ну і по всій Україні ми читаємо, що залишають наші вороги якісь мітки, щоб потім чи гатити, чи краще було знайти більшу кількість людей. Але ми намагаємось боротися з цими моментами. Дякую вам за інформацію. Житомир з вами. Ми залишаємось на місцях і підтримуємо вас. Тримайтеся. Дякую. Далі ми хочемо розповісти вам про ситуацію на півдні. Тепер з нами на прямому зв'язку місцева жителька Одеси. Пані Ольго, яка ситуація в Одесі? Розкажіть нам. Доброго дня. Дуже приємно за ваше запрошення, дуже цікаво з вами розповідати, дуже цікаво було вас слухати, я вперше навіть вас слухаю і дуже-дуже приємно. Я в себе вдома, як ви бачите, я в себе на кухні, у нас все тихо, але це нерви, я вибачаюсь, у нас все нормально. Навіть вчора я була на морі. І море тихо, навіть немає ніяких суднів, нічого такого немає. Але хочу сказати, що мої студенти, наприклад, мали участь в такій акції, що ми рили траншеї і замінували деякі пляжі, деяке узбережжя в Одесі. Але коли ви захочете приїхати до нас, ми все розмінуємо, ми вам обіцяємо. Постійно на зв'язку голова госадміністрації в Одесі Гриневецький, він постійно виступає. Ну, такого нічого не чутно. Ви знаєте, була сьогодні сирена, але вона була дуже-дуже коротка. Ну, це було, ну, неприємно, скажімо так, але це все пройшло і ніяких вистрілів, нічого не було. Все. Так що все нормально. Разом ми побідемо. Пані Ольго, дякую за інформацію. Україна єдина, Житомир з вами. Ми тримаємось. Дякую. Ну, а наразі ми спробуємо ще раз зв'язатися з Сєвєродонецьком. Чи є у нас зв'язок? Поки зв'язку немає, ми і надалі будемо продовжувати інформувати вас про ситуацію у всіх регіонах нашої України. А ми продовжуємо наш випуск новин. За інформацією нардепа Олексія Гончаренка, на Житомирщині було збито ворожий літак.
В'їзд до Житомира перекритий з усіх сторін. Про це заявив міський голова Сергій Сухомлин. Також по місту створюють додаткові укріплення. Доброго дня, житомиряни. Сьогодні зранку в місті була оголошена повітряна тривога. Були нанесено удар по аеропорту Озерному. Все нормально. Аеродром працює в нормальному режимі. Захист неба в нас є і буде надалі. Зараз в місті йдуть роботи. Ми вчора, позавчора відпрацьовували в'їзди в місто і перекриваємо місто з усіх сторін, щоб техніка спокійно не могла пройти у разі чого. По центру міста ми в місті створюємо додаткові укріплення і відпрацьовуємо з військовими. Вони нам ставлять задачу, ми виконуємо цю задачу. Комунальні служби працюють. Тому не хвилюйтеся, все в нас буде добре. Вибачте за незручності, які зараз є в місті, але краще в нас тут буде розвантажуватися пісок тут чи на інших вулицях, чим тут будуть стояти російські танки. Тому працюємо, все буде Україна. Термінова інформація з Чернігова. Артем Широкий, який тільки що був з нами на прямому зв'язку, поки ми вели далі випуск, встиг повідомити, що Чернігів почали обстрілювати гради, і він терміново побіг до укриттів. Далі ми повертаємось знову до Житомира. Також мер Сергій Сухомлин звернувся до усіх власників магазинів, аптек та інших соціально важливих закладів та закликав відкриватися та працювати, не піднімати ціни. На це Сергій Сухомлин дав час до кінця дня. Українська влада просить Червоний Хрест вивезти тисячі тіл російських окупантів до Росії, бо ж влада ворога приховує від своїх громадян, скільки насправді на нашій землі знищили окупантів. Про це заявила міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук на брифінгу. І далі прошу пряму мову. Ми звертаємось до Міжнародного Червоного Хреста. Ми просимо, щоб Міжнародний Червоний Хрест допоміг вивезти тіла російських солдатів до Російської Федерації. Це тисячі тіл окупантів. Це гуманітарна потреба. І ми просимо зробити так, щоб тіла російських окупантів покинули територію України і поїхали до Російської Федерації. У Російській Федерації мають знати, скільки таких тіл і скільки окупантів сьогодні лежить на українській землі. Червоний Хрест, зробіть все від вас залежне, щоб вирішити цю гуманітарну проблему. Ми ще раз звертаємось до росіян. Зробіть так, щоб тіл ваших синів, ваших чоловіків було менше. В інший спосіб їх будуть тисячі. Ще раз прошу, перемога буде за нами. Слава Україні! МВС попередило про фейкові дзвінки з номерів військовослужбовців близьким та рідним з фейковою інформацією про їхній стан та місце перебування. Інформація зараз перевіряється на достовірність. Втім, проінформований – озброєний. Попередьте усіх своїх близьких і рідних. Якщо такі дзвінки надходять, задавайте питання, на які лише ви і ваш родич знає відповідь. Це, наприклад, назва дитячого садочку, в який ходив, номер школи, в якій навчався, або ж день народження когось із рідних. Щойно почали знищувати мітки, які ворог лишав на дорогах, мостах, деревах, які він пристосував до цього. Втім, бути непоміченими їм не вдалося. Працівники Житомиргазу зафіксували ворожі мітки на розподільчих газопроводах. На вигляд вони дуже маленькі і їх насправді важко помітити, але все ж реально. Їх ворог не малює, а клеїть. Тож ці мітки можна просто зірвати. Усі, хто помічає дані знаки, просимо їх зривати та прибирати з мереж. Працівники Житомиргазу вже займаються обходом та в разі виявлення ліквідують вороже маркування. Але задля оперативності та швидкого реагування повідомити інформацію, окрім правоохоронців, можна за номером телефону 104. По можливості, і якщо це безпечно для вашого життя, також прибирайте мітки з газопроводів.
Попереджаємо усіх, аби були обережні. Диверсійні групи можуть розкидати цінні предмети та іграшки. Такі речі ворог начиняє вибухівками. Їх навіть розкидають у приватні обійстя. Тож зараз важливо уважно дивитися під ноги і не наступити на сторонні речі. Ці іграшки не смертельні, втім можуть важко поранити, відірвати пальці. Усіх батьків просимо поговорити із дітьми і взагалі кожному. Не піднімайте із землі не свої речі. Укрзалізниця евакуює людей з Києва. Наразі рухомого складу достатньо, щоб вивезти з Києва близько 5 тисяч пасажирів за добу. Сьогодні поїзди прямуватимуть до Вінниці. Потім пасажирів пересядуть на рейс до ближче до кордону. Перший рейс вже о 12:30 відправився. Аналогічний рейс також планується з Києва о 18:00. Додатково о 14:00 з Київського вокзалу відправиться черговий поїзд до Львова. Крім того, Укрзалізниця готує низку рейсів для масштабного вивозу мешканців у бік заходу України. Слідкуйте за оновленнями на офіційних сторінках Укрзалізниці та уважно слухайте оголошення на вокзалі. Водночас, люди, пам'ятайте, що усім страшно. Не панікуйте і не штовхайте один одного при посадці у поїзди. Як і раніше, пріоритет в посадці надається літнім людям, дітям та жінкам. БТРи та танки росіян масово зупиняються на дорогах через те, що в них закінчилось пальне. Під час розмови з мешканцями виявляється, що більшість з окупантів навіть не знають, куди вони їдуть та для чого. А також противник просить у місцевих їжу та цигарки. Сломались, пацани. Сломались. Закончу, сорян. Може, тащить на Росію обратно. А ви хоч знаєте, куди ви їдете? Ні. Куди? На Київ. Єдете. Да. А де нам на Росію говорять? Ну, у вас поки все на нашій стороні. Ваші плен здаються хорошо. Тому що теж пацани не знають, куди їду їхати. І я от всю колону пообсуражив таких, як ви. Ніхто не в курсі, взагалі, хто куди їде. Що, пацани, на Росію підбросить? А? На Росію підбросить. Ні, добрий день, у вас і буде топити чи сигарет? Та, не курю, а трубка повита остання, табак 20 грам осталось. Понял. Ну, магазин тут недалеко, 60 км, да? Там магазин недалеко. Прямо, да? 60 км там где-то, да, за Юнаковкой. Ага, ну, откуда приехали, да, пацаны? Нахрена оно вам надо, скажи? А? Нахрена оно вам надо? Да я сам не знал, не понимал. Вот видите, вас сейчас тут покосят все. Не за шум. Нам тут помощь никакой не надо, у нас все хорошо было, мы ж не Донбасс, блядь. Ми продовжуємо оперативно інформувати вас про події, які відбуваються у областях України. Наразі з нами на прямому зв'язку Південь. Саме місцевий житель Херсона Сергій Костючков. Пане Сергію, яка ситуація в Херсоні? Розкажіть нам. Доброго дня, шановна ведуча, шановні слухачі. На дану хвилину 13:26 в Херсоні все нормально, я знаходжусь зараз у власній квартирі на півночі, на півдні України. Тут Дніпро неподалеку у мене. Все спокійно, функціонує міський транспорт електричний і маршрутки, от я бачив нещодавно. Частина людей за власним бажанням, у кого була потреба, спустилися у бомбосховище, коли було оголошено десь об 11:00. Сигнал повітряної тривоги. Нещодавно був звук пролітаючого літака. З 11 до 12 я чув, як коли я військова людина, в принципі, я чув артилерійські залпи. Як я можу розуміти, це 122-мм гаубиці. Куди і в якому напрямі я не можу сказати, але я розумію, що це десь було в районі переправи мосту через Дніпро. В принципі, ситуація контрольована, в центрі міста я був, все нормально, все функціонує, тому панічних настроїв нема, все нормально.
Пане Сергію, дякую за інформацію. Житомир залишається на місці, нікуди не їде. Разом ми єдині. Дякую. Ми повертаємося до наших новин. У Житомирі все більше волонтерів. У резерві вже понад 100 небайдужих місцевих. Втім, зараз, ймовірно, цифра вже побільшала. Житомиряни готові боронити своє місто і кажуть, у разі необхідності, аби територіальна оборона чи органи місцевого самоврядування дали знати. Президент Польського футбольного союзу Чезаре Кулеша заявив, що національна збірна Польщі відмовляється грати із Росією. Досить слів, час діяти. Збірна Польщі не буде грати із збірною Росії у стиковому матчі. Це єдине правильне рішення. Ми ведемо переговори з федераціями Швеції та Чехії, щоб подати ФІФА спільну позицію, написав Кулеша у Твіттер. Президент Польщі Анджей Дуда підтримав рішення Польського футбольного союзу. І правильно, пане Кулеша, з бандитами нічого грати, написав він у своєму твіттер-аккаунті. Ми будемо і надалі інформувати вас про всі оперативні і головне достовірні події в Україні та області. Разом ми сила!